Яскраві худі, прогулянки свіжим повітрям. Альона Литовченко насолоджується кожною прожитою хвилиною. Після тяжкої хвороби улюблений собака став розрадою. Маленький був. Ми його забрали з приюту. Де? 2013-го після планового огляду в гінеколога жінка вже обстежувалась в онкодиспансері. Тоді нічого не виявили. Але повторні аналізи підтвердили страшні підозри. Такої думки були і столичні медики. Я поїхала в Київ за вторим врачебним мнінням. Там, собственно говоря, вже підтвердили, що все-таки рак і поражені лімфоузли. Альоні видалили частину органів, але перед тим опромінили. За 2 роки стався рецидив. Увесь цей час її діти нічого не знали про недугу мами. Пожорстче. Ну да, я облысела, і тоді прийшлось уже дітям сказати. Мені було дуже складно розказати це папі. Від раку померла мама Альони, і їй довелося проходити цей шлях. Рак – це довго і муторно. Что лечение, что выздоровление, что, к сожалению, умирание от рака. То есть это не бывает вот так вот. Это надолго, и человек знает, что он умирает, как правило. Чоловік не витримав і пішов із родини. Підмогою для Альони була вона сама. Вистояти під час хіміотерапії допомагали музика, кіно та фотографування. Я брала камеру, і якщо я не могла вийти на вулицю, якщо я розуміла, що не дойду, не сьогодні, я вставала і фотографувала те, що бачила через вікно. Але сил вистачило. Зараз Альона очолює мовний центр, де навчає дітей. Робота з дітьми – це завжди безпроіграшний варіант в плані, вони завжди дають дуже іскренну і швидку обратну зв'язь. Свою історію жінка розповіла на сайті фонду Ріната Ахметова. У межах проєкту «Рак на вирок» українки діляться своїми історіями подолання. Їх збиратимуть до кінця року. Це розповіді про те, як важливо навчитися жити, долаючи онкологічні захворювання. Фонд Ріната Ахметова серйозно озаботився вопросом підтримки людей, які знаходяться в цій ситуації, в цій жуткій ситуації. Коли великий фонд береться за це діло, шанси того, що ці історії будуть услышані, вони гораздо вищі. Вікторія Чистюхіна, Інна Безугла, Олексій Гнипа для телеканалу «Донбас».